духовенство, учасники АТО, політики, чиновники, народні депутати, медики та науковці молилися за Україну та її народ. У Луцьку вперше пройшов молитовний сніданок, присвячений 1030-й річниці хрещення Русі України. Ця сім'я – ця українська держава. Такий вислів, який звучав недавні часи, він актуальний, і сьогоднішній день. Я вважаю, що в нашому українському домі в першу чергу панувала любов. Любов, яка людей зближує, об'єднує. І якщо споглядаючи на наші світогляди, релігійні бачення, у нас більше того, що об'єднує, а все те, що ми маємо інше, це лише особистий погляд, і він не зашкодить нам спільно дивитися на наше спільне майбутнє в Європейському домі, в Українському домі. Участь у заході взяли понад 200 чоловік. Таку традицію в Україні започаткували зовсім недавно. Походить вона з Сполучених Штатів Америки. Саме там ще 66 років тому вперше зібрали політиків конкурентних сил на молитовний сніданок. При президенті Ейзенхауера була започаткована ідея реалізації сніданків, молитовних сніданків при президенті і при Конгресі Сполучених Штатів. І потрібно сказати, що ця ідея була підхвачена в майбутньому тоді всіма президентами і до цього часу підтримується всіма президентами і Конгресом, і Сенатом Сполучених Штатів. Ідея така, щоб об'єднати всіх, наприклад, двохпалатний і двохпартійна система Сполучених Штатів, демократи, республіканці, які досить часто активно відстоюючи свої позиції в сесійній залі, разом з тим вони об'єднуються навколо більшої ідеї, навколо ідеї примирення, любві. Основна мета проведення заходу на Волині – це не тільки спільна молитва, яка об'єднує, зближує та очищує серця людей, а й благодійний збір коштів на придбання гемоаналізаторів для Волинського обласного дитячого територіального медичного об'єднання. Це основне гасло про те, що ми повинні допомогти дітям. Я абсолютно дуже згоден, і ми сьогодні про це повинні говорити. Мало того, що у нас така велика кількість дітей, у нас майже половина – це діти, які повинні від держави мати допомогу, тому що вони або соціально не захищені, або вразливі, або в неповних сім'ях, або ж навіть і хворі. Близько 5,5 тисяч діток мають певні проблеми зі здоров'ям. Крім України та США, подібні молитовні сніданки проводяться в 100 країнах світу, як на національних, так і місцевих рівнях. Цей захід покликаний нагадати політикам про те, що є межа, через яку не можна переступати, адже в такому випадку закінчується любов до України і починається руйнація. Ця традиція походить із Біблії, коли Ісус Христос нагодував сніданком своїх учнів і мав з ними спілкування. А наразі вже більше 60 років ця традиція є в демократичних країнах світу, коли управлінці, політики збираються разом, незалежно від своїх політичних фракцій, запрошують міжнародних друзів, запрошують представників різних конфесій і разом мають спілкування не про політику, не про економіку, не про амбіції, не про боротьбу політичну, а про цінності віри в Ісуса Христа, любові до своєї батьківщини, розвитку української родини. До слова, вчора у місті Києві відбувся вже 7-й національний молитовний сніданок. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ.